Вікторія Вікторівна Федотова – голова громадської організації «Мартін Клуб», яка допомагає дітям у біді. Народилася 16 листопада у Макіївці в родині медсестри і начальника цеху. В дитинстві мріяла бути льотчиком, пізніше – письменницею. Навчалась у металургійному технікумі, який кинула на 4-му курсі. За вищою освітою – практичний психолог, театральний тренер, травматерапевт. У резюме – керування десятками проєктів за фінансування міжнародних донорів. У 2014 році разом із родиною та громадською організацією вимушено переїхала у Дніпро. На базі соціального будинку для жінок у скруті «Рукавичка» організувала міні-пекарню, щоб жінки могли самостійно заробляти на життя. Не бачить сьогодні свого життя за межами України. Заміжня, має 3 синів. Любить сімейні автоподорожі та живу музику. Вітаю на 9 каналі знову проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова. Сьогодні моя гостя – пані Вікторія Федотова. Вітаю. Можемо на ти? Можемо на ти? Так, давай. Можемо на ти. Притаманне тобі звертання «пані»? Нормально? Подобається? Нормально, я вже пані. Пані Вікторія. Бо вже звучить? Друга половина життя. Звучить нормально, нехай. Угу. А пані – це тільки доросла жінка, да, ти думаєш? Ну, ні. Добре. Пані Вікторія Федотова сьогодні голова громадської організації «Мартін». Так. Як ти дійшла до цього життя? Ми прийдемо у другій половині нашої розмови, ну, з чогось усе починалося. Ти зараз із тих людей, яких називають переселенцями, так? Або вимушено переміщеними особами. Яка назва тобі більше подобається? Чи ти вже просто Вікторія Федотова, яка живе в Дніпрі? Вікторія Федотова взагалі-то завжди була. Переселенка, вимушена переселенка. Я дуже не люблю цього, бо з 2014 року я зробила свій вибір. Вимушено то було переселення, я його не планувала, але не вважаю себе не дніпрянкою. Я зараз живу в Дніпрі, працюю для Дніпра. І якщо я буду жити десь в іншому місті і буду працювати для того міста, то я буду часткою того міста, де я є. Дім там, зараз де я ти? Не частка Донбасу, на жаль. Ну, чому на жаль? Ну, на жаль, так сталося. А можна, ніхто не планував цих років. Можна так вийняти з себе Донбас? Навіть, якщо він ти... в тебе є. Він в тебе є? В тобі, всередині. Так, в мені він є. Я це відчула вперше, коли я вмикнула так Донбас. Коли потрібно було захищати хлопця, який після полону потрапив до психіатричної лікарні. І там я вперше в 2015 році почула, що таки мені потрібно вмикати не те, щоб Донбас, а людину, яка тут живе і яка вміє відкрити дверцята ногою. Коли ми кажемо вмикнути в собі Донбас, от, ну, агресію. Що ти, певно, маєш на увазі певно агресію? А я маю на увазі землю, батьківщину, прив'язки різні. А тобто ти згодна з тим, що Донбас це таки має і під Донбас собою якусь конотацію таку характерну? І Донбас, і Дніпро також. Угу. Бо ми працюємо, багато, більшість з нас працює важко на великих підприємствах, більша частка. І іноді, коли ти приймаєш якісь важкі рішення, коли ти цілий день працював, то тобі не дуже хочеться, ну, бути м'яким. То, може, ну, саме життя тобі ставив такі умови, що ти витягаєш тебе агресію. Тобто вмикнути Дніпро, або вмикнути Донбас, або вмикнути, ну, ту ж Одесу, наприклад, це значить захищати своє? Ні. А що це значить? Ні, це значить бути... Проявити характер? Бути конкретно якимось, ну... Конкретні пацани? Конкретні пацани, але на своєму місці. Ну, якщо я кажу про себе, так? Іноді буває, так, зараз в мене в ухах Нірвана. Коли мені потрібно той Донбас вмикнути, я вмикаю собі Курта Кобейна. Тому що іноді не вистачає тієї агресії. Особливо в моїй сфері, в якій я працюю. Добре, ти народилася в Макіївці. Так. Це твоя батьківщина, так. Вже нікуди від цього не дінешся. Та що робити так? Дитинство. Що було в дитинстві? Чим ти взагалі займалася? Чим там можна було займатися? Взагалі, це, от кажуть, це депресивні райони. Це депресивні райони? Так. Ти це розумієш зараз, чи ти це розуміла завжди? Все життя розуміла. Все життя розуміла. Бо екологія, бо люди, які йдуть в шахти і випивають. І я бачу це кожного дня. Дійсно, в Донбасі то так більше було, ніж в інших регіонах. Навіть більше, ніж в Дніпрі.
хоча ми від нас тут відстань 200 кілометрів. Батьки? Вони були такі ж, як і навколо вони люди? Вони були такі, технічна інтелігенція. Мама була медична сестра все життя. Ну, зараз вона на пенсії. А батько був начальником цеху на тому металургійному комбінаті. Тобто ти відчувала вдома різницю між навколишнім світом, так? Тому що твої батьки не були такі, як прямо всі, так? Ні, ну, звичайні люди в звичайному спальному районі. Нічого особливого? Нічого особливого. Ким хотіла бути в дитинстві? Ким мріяла? Льотчиком. Ким? Льотчиком. Та ладно. Так, я прочитала всю шкільну бібліотеку про тих винищувачів, про війну, ще про щось, потім про вже не військові літаки. То було дуже довго, я так захоплювалася цим. Уявляю собі. Потім я хотіла бути педагогом, і взагалі-то я їм десь так і стала. От. А тобі б до лиця було бути льотчицею, мені здається. Чому? Ну, може, щось, але щось таке... з зором завжди були проблеми, то було неможливо. Не взяли. Від початку, так. Потім я декілька разів поступала до філфаку російського і хотіла бути письменницею. Але ж я не розуміла, що якщо я піду до того філфака, я буду просто вчителькою російської мови. Не факт, але не факт, за але фахом, так би воно і було. І добре, що мені не вистачало ніколи, ну так, волі, щоб нормально вивчити все і таки потрапити до того філфаку. І вже я стала тим, ким я є, коли я в 22 роки, коли в мене вже була новонароджена дитина, я побачила об'явку таку на стовпчику, і він там, об'явка та закликала, приходьте до нас, до нашого нового вузу, там на психологів навчають. І я щось таке побачила це і вступила. А до 22 років чим ти займалася? А я навчалася металургійному технікумі. А потім трошки працювала, коли його кинула на четвертому курсі. Чого кинула? Ну, тому що зрозуміла, що це зовсім не моє, і що це затягує, і що той Донбас, який, про який зараз ви казали, що воно там в тобі є чи ні, ну, що він мене не відпустить, якщо я закінчу. Отримую професію і маю працювати на заводі. А яка професія мала б бути? Прокатчик. Льотчиця, прокатчиця. Але мені це зараз дуже-дуже знадобилося, це навчання, коли потрібно щось там будувати, бо наша організація – то не просто соціальна організація, ми завжди, ну скільки нас є там 20 років, ми працюємо як будівельна бригада, бо постійно щось будуємо або ремонтуємо, або перебудовуємо. Всі знання в скарбничку, тобто? Так. Тобто так. Ти не жалкуєш про те, що класні знання. Був технікум, так? Ти не жалкуєш про те, що його не стало? Ні, не жалкую, що його не стало. Але, якщо не бути на заводі в Макіївці, да, то який вибір? Ну, от коли що я, пропонує? Коли я потрапила до того інституту, мені дуже-дуже повезло. То були 90-ті, то був комерційний вуз. І вчителі, яким не вистачало грошей, педагоги із всього Донбасу, і не тільки з Донбасу, воно з'їхалось до того комерційного, щоб підробити. І це мене... ти ж в Макіївці було? Так, чи це і в мене був дуже класний курс, дуже. Потім того вже не було, потім Україна почала жити все краще і краще, і педагоги всі роз'їхались по своїх навчальних закладах. От, а мені дуже пощастило, що... Тобто не було б щастя, так нещастя допомогло, нещастя іншого. Так, в мене були дуже класні педагоги. Так співпало. Угу. А що тобі йокнуло, коли ти побачила психологію? Тобто ти цього вже хотіла, ти була вже готова? Та я зовсім не розуміла, що... Чи це просто було, ну, хоч щось інше просто, варіант якийсь? Ні, я не розуміла, що тут є таке психологія, але я на той час вже хотіла щось робити таке, що буде пов'язано з людьми. З дітьми, з людьми. Дитина народилася, хотілося знань для себе, а потім, коли я на другому курсі вже пішла працювати до соціальної служби державної, то я вже зрозуміла, що я буду робити далі. І вже не було питань. В дитинстві відчувалося в тобі таке щось? Тобі щось казало? Ні, що я була одиначка і ніколи не спілкувалася дуже активно. І... Тобто ти була замкнена дитина? Може і замкнена десь, я читала багато. Мене ніколи не зображали, але я не була частиною колективу, скажімо так. Ага, сама по собі. Угу. Угу. Але зараз у тебе таке насичене колективне саможиття, так? На жаль. На жаль? На жаль, бо нагнала, скажімо так.
спілкування. Ну, тобто не вистачає, зараз, іноді зараз самотності не забагато, вистачає. Так. Ну, знаєш, той, хто має мало контактів і мало комунікації, жалкує, що він самотній, а ну, ніколи ми не догодиш. Ми такі, люди такі. Людині ж ніколи не догодиш. Добре, вже була дитина, це був син старший. Так, да? Скільки всього дітей у тебе? Троє. Всі троє сини? Синів. Так. Яка різниця між ними? Між першим і другим 10 років, і між другим і третім 5. Ага, тобто так скорочуємо тему. Добре. Отже, закінчила психологію, і що далі? Далі я вже працювала тоді, і диплом у мене був по соціальній психології. І тоді, то було 90-ті, початок 2000-х, і велика, величезна кількість бездоглядних дітей на вулицях. Я не знаю, як була ситуація в Дніпрі, мені здається, щось на кшталт того, що було в Донбасі. Від Західної України ми дуже відрізнялися тим, це я точно знаю, але в промислових містах так сталося, що люди втратили роботу, у нас позакривалися шахти, і сім'ї просто провалилися. Нормальні сім'ї. І діти пішли на вулицю. Коли батьки пиячили, коли вдома неможливо було знаходитись, вони знаходили собі ну, таку заміну сім'ї, вони створювали сталі такі спільноти, і вони жили на вулиці, в теплотрасах, то був жах. І саме тоді в мене дитина була ну, така ж, як ті діти, яких я знаходила на вулиці, працюючи соціальним працівником у соціальній службі. Тобто це від якого віку? Наймолодша дитина в нас була трирічна, яка мешкала. Трирічна? Трирічна, яка мешкала в теплотрасі. При живих батьках? При живих батьках, так, на той час. І от батьків трирічної дитини я так і не побачила, десь вони там мігрували. Але на той час нас було, може, 200 дітей, яких ми скеровували на вулиці, скажімо так, така отрічна робота була. Ми – це хто? Ми – це команда нашої соціальної служби. І ми це і робили нашим колективом, допоки це було можливо, допоки директриса сказала, більше не буде ноги тих. Ну, вони смердючі, вони напихані тим клієм. Їх це не державна буде. Служба була? Державна служба. Вона тільки починалася, з кадрами були проблеми. І ну, людина так сказала, і ми зробили свій вибір всім колективом. Ми пішли з соціальної служби. До смердючих ми вже не могли їх на той час кинути, всі були жінки. Потім долучилося декілька людей, які займались творчістю. Ну, чому Мартін? Music Art Independence. Там нам ця назва з тих пір ще дісталася, так і ми вже і не міняємо. Хто придумав? Один разом. Поет. Поет? Так, один поет, який щось там під гітару щось співав, таке класне, він малював щось, Сергій Петров. І він зареєстрував той Мартін, і ми соціальну складову він заклав туди в статут. І потім тобто це не складова... твоя ідея, це взагалі ні, ідея. Ні, я зовсім людина. Не люблю формальностей. Я б, може, на той час того шляху не пройшла з реєстрації, він зареєструвався, гадаючи, що колись той Мартін-клуб буде чимось таким, може, лейблом якимось. Не знаю, про що він там мріяв на той час. Але він став соціальною організацією, Мартін-клуб. І соціальні працівники перемогли. Потім до нас долучилися луганські наші колеги. А фінансами хто допомагав? А, ну, на той час у нас не було ніяких фінансів. Ми такі дурні були, що ми просто пішли на вулицю. І наступного вже місяця у нас був грант. Так сталося. Я не знаю чому. То, може, скерувалося щось зверху. Ні, ну хто ж ним зайнявся ж, мабуть, не впав же він там з неба той грант? Ну, я пройшла навчання в Британській Раді, написала ми там якийсь маленький проєктик. І півроку у нас була зарплатня і була їжа для дітей. А починали ми зовсім, ми, може, пару років працювали з пакетами італіянського супу. Зубка така була, ми кип'ятком розводили. І порошочок. Порошочок такий, дуже-дуже смачний. Слухай, дуже ну смачний. Ти так просто кажеш, що от ми пішли до тих смердючих, у нас нічого не було. Але що ви могли їм запропонувати? От що, про що ви думали? Ми пропонували в соціальній службі той суп, і ми пропонували, ми їх мили. І ми тоді не розуміли, що їм потрібна сім'я і більш нічого. А на що ти жила? У тебе була дитина, на що ти жила? Ну, чоловік в мене ж був, як. А. Стоп, я забула. Так. Так. Ми ну, щось про нього не поговорили. Вони ж такі дурні, що вони з хати, поки ж все не винесуть, вони ж не зупиняться. Виносили? Ну так, всі виносили. Всі виносили. Але той час вже пройшов давно. Може, тобто зараз вже... ми трошки повторили, коли ми стали організацією переселенців.
бо ми теж всієї організації в 14-му році, в травні, сіли до автобусу і уїхали до нашого бусика. Слухай, а хтось залишився там, хто займається тими дітьми? Чи діти теж почали виїжджати? Як вам сказати, ми не змогли всіх забрати. Бо ми працюємо з тою категорією людей, в яких у деяких немає документів. І одна сім'я з дітьми, якою ми опікувалися, вона залишилась там. І залишилась наша одна з нас, яка не могла поїхати, тому що була хвора мама. І вона залишилась там і зараз, і та сім'я і зараз там є. Я не можу сказати, що донбаський період в нашому житті скінчився, бо ми підтримуємо ту сім'ю. Там дуже хвора мама, на сьогоднішній день вже троє дітей. Вона залишилася жити в нас там. Ми ж кинули будівлі наших соціальних будинків, які ми купували якісь руїни і відбудовували. Хтось із ваших там залишився, ні? Хто там, на тій території, може щось робити? Вихователька одна. Все. Всі поїхали. Ну, ми ж агенти, шпіони. Тому ми не дочікувалися, поки до нас прийдуть і поки ми опинимось з якоїсь радості на підвалі. Так. Була загроза явно? Так, так. Ми її не відчували, бо просто тому, що не відчувало. Коли ми вже пішли на мітинг з тими прапорцями і повели з собою дітей, і в той день, коли ми пішли з дітьми, ну, Діму Чернявського вбили. Ну, ми не розуміли тоді. Ми там Донецька країна. Нормально, ми прийшли з якимись там квіточками і з такими прапорцями. Угу. Тобто у вас не було на той момент відчуття, що вам доведеться тікати, ну, фактично ні, тікати? Не було. До травня. То ви думали, що ви все виберете? Поки ми не почали командою працювати. Референдум то був перший дзвіночок. Я така сиділа в городі в себе, щось там полола і чула «Руський марш», грає з школи, яка там поряд. І бачила людей, які з такими очима йшли, щось там голосували. І ми теж готувалися до того референдуму. Я наказала у всіх соціальних будинках замкнути двері. І якщо хтось прийде і скаже, йдіть голосуйте, то ви йдете голосуйте, і ми того ж дня уїжджаємо. А скільки тобто, було будинків вже небезпечно. На той момент нас було десь 17 сімей, які жили в нас, мами і діти. Ну і наша команда, ну, може, 20-22 особи разом з дітьми. Ну, багато. Багато. Для переїзду багато. Для може, переїзду для того, багато. Ми ж думали, що ми зараз поїдемо, маршу. А потім повернемося і там будемо допомагати далі людям. Тобто, бо чесно, на той час була така ілюзія, ідеї, що це швиденько минеться? Що це минеться. Але зараз вже коли я почала працювати на гарячій лінії по евакуації, на волонтерській гарячій лінії, коли ми знайшли по всій Україні один одного, ми зрозуміли, що це ті самі люди, з якими ми працювали і рані, ну, до того, так, до війни. І коли ми стали чути перші кейси, перші історії в нас стали виникати, коли ми з аеропортом маму з дітьми, прийомну маму евакуювали з-під обстрілів, то вже не було ніяких сумнівів, що то війна і що то буде дуже небезпечно. Але я ще не знала, що то буде небезпечно політично. А узнала, коли наш друг Костя Ревицький, який зараз журналіст на Громадському, він зателефонував, каже, ти де? Це було кінець травня. Я кажу, ну, де? В Макіївці. Ти що, з глузду з'їхала? Я вчора там своїх ледь вивіз з Луганську. Збирайтеся і їдьте. І ми зібралися і поїхали. В нікуди. Батьки твої живі? Батьки зі мною, так. Тут? Ну, тато вже тут помер. Угу. Вже тут в мене могили, тому я дніпрянка. Вони спокійно переїхали? Ні. Особливо... Ну, мама більш-менш спокійно. Тато ще залишався до серпня, але ж я дуже їм вдячна, що вони переїхали, бо брат теж мешкає за кордоном, і ми переїхали, і ми збиралися повертатися. Ми б не бачились просто. І була б така судьба, як у багатьох людей, які розриваються між Донбасом і не Донбасом. Угу. Я не розривалася, в мене немає перепустки, я ні разу там не була ще. Він прийняв до кінця життя? Оцей варіант. Він як прийняв Дніпро, прийняв. Він взяв вудку і пішов на берег. І так він на берегу і помер.
Скільки йому років? Може, він 70. Може, він прожив би ще довше, якщо б на ці всі переїзди. Там залишився його соціальний капітал. Він все життя працював на заводі. Ну, а знаєте, як то буває, так? Коли ти працюєш на заводі, і всі всіх знають. Де ти живеш, то тебе всі знають, і ти всіх знаєш. Хто там що їв, хто що пив. Ну, для них це було важче, ніж для нас. У нас був то свідомий вибір, а вони свідомо вибрали нас. Своїх онуків, своїх дітей. Отже, рішення їхати було миттєве, так? Тобто у тебе не було якихось там вагань, що, ну, може ще... Щось чоловік було? Сказав, ми їдемо, ми залізли і поїхали. Це дітей вже було двоє? Дітей... Чи вже троє? Ні, троє. Уже троє так, було? Так, троє. Молодшому було 5. Ми навіть взяли з собою одну стиралку на всю команду. Ми зняли буквально там на колінці, зняли якусь хатку в Дніпрі. Коли ми приїхали, був такий дощ, стіною просто стояв. В тій хатці було заявлено, що там 7 кімнат, і тому ми хотіли пересидіти в Дніпрі і потім поїхати додому всі разом. Всі разом ми набилися в ту хатку, там була одна окрема кімната, все інше було такий коридор. І ми місяць жили разом. І вся команда працювала тоді на евакуації. То був телефон зранку і до ранку. Отак. І наші чоловіки з дітьми сиділи на березі десь, а ми, ну, жінки працювали на евакуації. Ну, ти точно така людина, і точно людина такого фаху, скажімо так, яка без роботи не залишиться, особливо в цей період. Тобто, ну, ще довго буде так, що твої дії, твої зусилля... На сьогодні в нас є наші друзі, які підтримують організацію, саме нашу організацію. Тому це дає нам вижити. Тобто, фактично... Зараз ми вже 2 роки без грантів, без підтримки від організації. Ми на підтримці наших друзів, які довіряють нам, які були в нас, які наші волонтери, і вони ж і донори. І це, ну, це не малі гроші, я скажу, що це утримання всієї організації. Фактично, ви переїхали, перевезли Мартін, не тільки так. Родини. Тобто, ти перевезла і роботу. Так, і люди переїхали і з нами, якими ми опікувались трошки пізніше. Це був останній потяг, який йшов з Донецька. Ми не знали ще тоді, що він останній, але щось таке, ну, думали, що так, щось таке буде. Він був останній. Переїхали мами з немовлями, з такими. І перший, хто прийняв їх, то була допомога Дніпра. І це була перша організація в країні, яка, ну, займалася прийомом таким, ну, стандартизованим, скажімо так. Перші довідки переселенця появилися саме в Дніпрі. Щось стали там реєструвати. І ти більше не була в Макіївці? Ні, я з 4 червня не я не була на Донбасі. Ну, в Макіївці не була, на Донбасі була. Добре, що сьогодні ГО «Мартін»? Що це? Що він об'єднує? Це соціально орієнтована організація. Це організація, яка використовує культуру як засіб впливу на людей. Ну, ми завжди так робили. Це форум-театр, це музика. Це організація, яка надає житло людям тимчасове, жінкам і дітям. Перші роки, коли ми тут були, коли ще були військові дії дуже активні, ми і чоловіків теж приймали, то були військові. Наші знайомі або знайомі наших знайомих, яким було потрібно транзитно перебути в Дніпрі. Вони спали в нас в офісі. У нас перший час, коли в нас ще не було свого офісу, нас прийняв Володимир Іванов з церкви «Благовість». І в нього теж у церкві так ото, ну, навалом спали бійці. Яйдар в нього спав там. Ну, хто їхав, той і спав. Хто йшов, той і їв. І купа переселенців, які теж їхали через Дніпро, може, далі на запад там. Вони теж були Іванова, і ми там готували ті борщі, сиділи на тих телефонах теж. Ну, то був жах. Але чоловіків з 15-го року ми вже не приймаємо. А якщо чоловік з дитиною залишився там у дівець, наприклад, ну, знайдеться для нього щось? Ну, ми ж намагаємось допомагати, не тільки брати до себе. Якщо людині ми можемо допомогти в його домівці, і та домівка є, то ми так і робимо. Ми не вириваємо дитину з середовища, якщо воно в нього є. Якщо воно в нього є, у всіх є. У всіх є. Але може деструктивне середовище бути. Якщо воно нормальне,
якщо там є бабця, яка допомагає, сусідка, якщо хтось такий є, якщо дитина ходить до школи, до садочка, ми намагаємося не чіпати того, що ну, плюси, які є в нього. Ну, от ми згадували твого тата, як він взяв вудку і пішов. Да? Наскільки я розумію, ти і твоя команда – це зараз ті люди, які все-таки намагаються не просто погладити по голівці, да? І це теж, але і запропонувати принаймні вудку. Тобто ви шукаєте їм роботу, ви придумуєте їм, ви їх навіть вчите працювати. Ми спочатку шукали їм роботу, довгий час ми шукали їм роботу. Але наші клієнтки, жінки, то дівчата, які пішли з інтернатів, народили дітей. Інтернат – то не натуральне середовище для людини. Коли людина виросла в інтернаті, вона не зовсім людина. Вибачте, що я так кажу, ну люди, вибачте, але то і є правда. У людини немає певних навичок, які має ну, мати кожна людина. І коли наші дівчатка йдуть до роботодавця і ну, десь там прилаштовуються щось робити за гроші, то 2-3 дні більше їх ніхто не отримує. Наведи приклад, чого вони не вміють, наприклад, як вони правило, не вміють спілкуватися, вони не вміють сказати, що вона зараз прийде. Вона може піти десь на обід і не повернутися. Вона може сказати, в мене заболіла голова, і не встати тобто вранці немає на роботи. Тобто немає якихось вольових якостей і відповідальності? Немає вольових якостей, не розуміє, що люди не будуть терпіти того. Не розуміють просто. До того ж, в них у всіх діти маленькі. А якщо в жінки є маленька дитина, дуже її чекають на роботі? Ні. Тому ми так мучились і вирішили щось відкрити для них. Побачили декілька моделей в Німеччині, які працюють і ну, там людям нормально, які певний час, може, працюють на тих соціальних підприємствах, а потім вбудуються в життя і нормально живуть далі нормальним життям. На іншій, може, роботі. Ви побудували для них пекарню? Ми побудували пекарню. Я не можу сказати «побудувала». Ми купили декілька пічок і робимо це така домашня пекарня. Потім вона переросла трошки більше, ніж домашня пекарня, але зараз це знову буде домашня пекарня і інший вигляд продажів, ніж у нас був. Чому знову домашня? Нема приміщення? Тому що у нас був партнерка. Зараз ми розділяємося з ними. Рік попрацювали, ми дуже були корисні одна одній, але ми не зовсім бізнес, скажімо так. І ну, та частка, що терпіти один одного і прихильно відноситись до того, що роблять наші люди і ми самі. Тут то треба теж, бути однією з вас. То теж мистецтво, так, треба бути одною з нас. Ну, і ми на зараз що, починаємо продажі. На що ви заробляєте? От зараз на що ми заробляємо? Ми заробляємо на дитячі садочки, на комуналку. Ага. Пічки в нас є, і всякі там тістоміси, ще якісь там приладі є. А розходники? Ну, розходники, борошно, само цукор, собою. Ми ж розходники, ми вже ж бізнес, ми вже відбиваємо ті розходники. А, так все-таки ми вже на них заробляємо. І все, чого в нас ще немає, то прибутку для Мартін-клубу. Бо у нас два напрямки соціального бізнесу. Перше, що наші жінки працюють і вони роблять печиво. Друге, що весь прибуток, який є в підприємстві, він буде направлятися теж в нашу організацію для того, щоб соціальні проекти були. Їм подобається така робота? Їм дуже подобається. Перший ефект, який ми отримали, я не сподівалася, що так буде, бо вони стали, ну, вони відчули гідність, коли вони отримали гроші, маленькі гроші за свою роботу. А потім вони отримали нормальну зарплатню. А були серед них такі, для яких взагалі це була перша зарплатня? Так. Перший день народження, перша зарплатня, перші квіти. 8 березня – то не свято гендерне для квітів, так? Але ми купуємо і даримо ті перші квіти їм. І на народження дитини, день народження дитини, ми купуємо і даримо квіти. Бо це важливо, коли людина відчуває себе ну, людиною, жінкою, людиною. Мені не подобається 8 березня, але я піду і буду купувати ті квіти, і наші чоловіки. Це привід будуть просто показати, що ви їх що любите, люди, що ви про них пам'ятаєте. Що вони люди. Що вони гідні, то і квіточки. Тобто, справді, є жінки, яким ніколи не дарували, взагалі нічого. В яких ніколи не було дня народження до 25 років, припустимо. Ніхто його не святкував. В інтернаті хто там його святкував? Було якесь перетворення, яке тебе особливо вразило? Чи вони кожен день бувають? Ну, вони бувають у кожного свої. Я не скажу, що ми… Ну, ми ж коли починаємо, ми вважаємо, що ми зараз
виростемо щось таке, і воно буде навчатися в Гарварді десь. Ну, як нам хочеться, щоб наші діти так робили. Ну, хочеться максимум. Але ми зрозуміли згодом, що успішна історія у нас – то історія, коли в дитини було дитинство. Коли дитина ходила, може, там у парк на гойдалки погойдалася, коли в неї був той торт на день народження, коли в неї були іграшки. А і може ця дитина пішла від нас і через деякий час померла, так і є. Ну, є така певна частка історії. Але ми знаємо, що ми дали їй дитинство, і то наша успішна історія, навіть якщо потім було все погано. Бо дитинство для дитини – це саме, ну, важливе, для людини взагалі. Тобто, перш за все, ти працюєш для дітей, не так. Для мам, а для їхніх дітей. Наша організація працює для дітей, у нас місія така, що ми допомагаємо дітям, тепло та захист дітям в біді. І коли ми взялись працювати з мамами, то ми тоді розуміли, що дитина без мами, то, ну, вона не може існувати. Або ми маємо всіх взяти до себе і знайти їм сім'ї ще якісь, або, що є найкращим, то взяти маму і допомогти мамі. Ти проти інтернатної системи? Я категорично проти. Я, якщо б я була президентом, я б сьогодні, от всю минуту, позакривала інтернати. Але куди ж їх дівати? Кого? Дітей. По сім'ях. А багато зараз бажаючих брати під опіку в сімейного типу і так далі? Ну, це більше, я бачу, що більше. Краще запитати, чи то сироти ті діти, які є сиротами? Ну, ні. Більшість ні, я знаю. Більшість ні. Ну, але ж там батьки в тюрмах десь, сирота, або десь ходять, там вештаються. Є таке, є таке. Є патронатні сім'ї, є маленькі будиночки, є маса форм, в яких може мешкати дитина без вади для свого психічного тобто здоров'я. Тобто у нас зараз багато варіантів роздати всіх дітей і створити бажання. Їм дитинство. Ну, справді, вистачить. Так, так, було б бажання. Зараз почались процеси, дуже класно, що вони почались. Може, вони йдуть якось повільно. Але якщо Україна не позбавиться цього явища інтернати, ми не будемо нормальною нацією. Ми не будемо нормальною нацією. Ми так і будемо тим сталінським совком, який вирощує дітей в неволі. Навіть якщо в тому інтернаті класні коврики лежать, і класні меблі, і супервікна якісь, і такі дошки інтерактивні на півстіни. Навіть якщо так, дитині не потрібна та дошка, дитині потрібна мама. Або жінка, яка замінює, або чоловік, який замінює. Або бабуся. Або хоча бабуся. Ну, хтось рідний, люди. Рідний. Тобто, просто так. Близькі держава люди. Держава не може створити оці стосунки родинні? Ніяк? Ні, ніяк. То неможливо, просто само по собі. Технічно неможливо. Машина не може любити. Машина не може любити. І машина, якою був Радянський Союз, ми досі в тій машині їдемо. Коли ми зберігаємо ці форми. На твою думку, що радянське ми в собі вже змогли побороти, позбавитись? Або нам допомогло? Щось є таке? Ох, не знаю. Чим ти пишаєшся, що вже, слава Богу? Ні, я пишаюся державою, в якої я зараз живу. Я її люблю. Ми дуже багато чого змогли перемогти. Але коли ми з тобою помремо, тоді щось почнеться. Мій президент – то той, хто народився в 92-му. Я це кажу, до речі, кожного дня. Кажу, не поспішайте, ми ще чекаємо. Ні, ми ще не помремо. От, ти кажеш, Донбас можна з себе витягти, от радянщину з себе не можна витягти. Що в тобі є радянське, що ти багато б'єш чого. Себе по руках? Багато не дуже можна відстежити, але коли я це відстежую, я намагаюся з цим боротися. Починаючи з побуту, із збору тих баночок, які в моїй мами там стоять. Кульок для кульков? Кульок для кульков. От, ну, я ненавиджу це. Ну, шмурдяки оці, які... Це ж від злиднів колишніх. Так, там, так, так, це бідність, яка в голові. Це генетична пам'ять. Генетична пам'ять, що ми будемо голодні, що зараз ми будемо бігти кудись. Мій покійний тато завжди нервував, коли вдома нема хліба. Могла бути ковбаса, могло бути м'ясо, могли бути якісь там делікатеси. Відкриває хлібницю, нема хліба, все, нерви, все, паніка. Треба йти вночі по хліб. Так. Тому що хліб для нього, він 37-го року народження був, хліб для нього – це життя. Це евакуація там і... От те, що подолали мої діти, вони не їдять хліба. Тобто, якщо ми їмо хліб, то ми їмо його як страву, на завтрак там з кавою, і все. Не як життєва необхідність. Ні, вони не їдять макарони з хлібом. І це ж не... Ну, це біда.
Це біда, це маленька частка великої біди, яка трапилась з нашим народом. Це накопичення там. Накопичення. Ні, ну ми ж розуміємо, що був голодомор, постійне звинувачення один одного, що це сталося, знецінювання дітей. Це те, що зараз у кожній сім'ї знецінювання. Чому ці проблеми між мамою і донькою? Тому що покоління якесь більш старше, воно знецінює те, що дитину саму. Шльопання – це постійне, там шліпки ті, коли виховуєш. А як виховати дитину, щоб її не бити? А отак, нормально, весь світ виховує. Чи є якась історія? Ну, як то кажуть, в мене знаєш? Теж перший такий шльопаний, другий частково шльопана, а третій вже, він так на мене подивився, коли я там щось 2 роки намагалася, якось, коли він в розетку. Приборкати. Я йому сказала, не лізь, він не поліз. Я думаю, о, працюю. Нормально, можеш домовлятися. Це він інший чи всі інші? Ти зрозуміла вже. Сім'я інша. Але то шлях. Ти на старшому зараз спостерігаєш якісь там помилки свої? Так. Ми йому про це не скажемо. Так, я йому кажу про це нормально. Що, вибач, це я винна, да? Це да, я тут напортачила. Я може, мало кажу, але треба то казати дітям. Напортачила, так. Діти розділяють цю твою любов до інших людей взагалі? Вони не кажуть тобі, мама, нам тебе мало, ти завжди з іншими. Я сама розумію, що мене мало. Я сама то розумію. Зараз вже більше трошки, коли стала старша і зрозуміла, що моїм дітям дитинство теж ніхто не поверне. Але мої діти виросли всі троє, вони виросли в Мартін-клубі, вони виросли в наших таборах, вони виросли на тому супі теж італійському, коли нічого не було, то їли той суп всі, так, ми для жили одним життям. Для них це органічно? Ну, десь органічно, так. Зараз менше вони приймають участь в якихось там заходах наших, та й заходів стало менше. А раніше ми жили ж з цими дітьми. Члени нашої команди, вони прийомні батьки. І друзі моїх дітей, то діти, яких прийняли мої подруги. Хтось із ваших клієнток, як ти їх називаєш, доріс до подібної роботи? Так, до того, щоб увійти в команду? Працює Ілона Борисівна. Вона наймолодша наша працівниця. Тітки, які сиділи в тюрмі, вони знають, що вона Ілона Борисівна. Які вдвічі старші за неї, до нас потрапляють. Вона вихователь? А вона Ілона Борисівна, бо вона пройшла той шлях тих дітей. Вона вихователь, так, соціальний педагог. І з одного боку, вона ніколи не кричить, вона ніколи не підвішує голосу. Але всі знають, що вона така, що треба обережно себе відчувати. Вона дуже серйозна жінка. Вона народила першу дитину в нас, їй було 16 років тоді. Зараз вона вже 10 років це працює. Це серйозна жінка, дійсно. Дуже а вона серйозна. Звідки? Вона з Дніпра? Ні, вона з Макіївки, вона приїхала з нами. Вона і була тою людиною, яка евакуювала мам з дітьми. Вони з нею їхали. Це в 16 років? Ні. Чи пізніше? Ні, вже було не 16. Трошки пізніше? Може, і 20 було. Я думаю, нічого собі, який Донбас треба мати в душі, щоб 16 такою бути. Вона і в 16 така була. То характер просто. Ну, вона класна, вона наша незамінна співробітниця. От. Чи багато фіаско в вашій роботі? Тому що я розумію, що багато хто приходить взяти і не дуже прагне щось для цього робити, так? Робити зусилля. Чи так, вже ну, таких ми це менше? Розуміємо, це ж специфіка роботи. Ну, це не брак в роботі, це, скажімо, ні, так, ну, даність це всі, така, так? Да? Всі це приходять всі. Взяти. Всі приходять. Ми ще є та організація, до якої приходять взяти. А потім потрапляють в оборот. Нещодавно одна подружка сказала мені, ну тобі ж то не вигідно, це та закривай ту хатинку, тобі не вигідно. Люди не розуміють, що так, все, що ми робимо, то не є вигідно. Це вигідно може для наших пра. Ну, це вигідно, хто там буде. Але це не є наочна вигода. Це тут не, і тепер. Не наочна вигода. Це не виражається матеріальним. В Європі одного часу була таке, що то не non-profit organization, да? Не організація не прибуткова, а вона соціально прибуткова. Був тренд такий. І ну, у нас немає такої моди на соціально-прибуткові організації. Ну, може, громадянське суспільство, воно розвинюється теж. Може, і буде така мода.
Скажи мені, що шкодить таким дітям, які народилися, мабуть, ну, народилися з інтернатом в житті, да? З дитбудинком в житті? Бо часто люди хочуть допомагати і допомагають, як, ну, як розуміють, як звикли, як їх навчили, несуть якісь там не потрібно коробки то робити. Там, знаєш, не Діді Морози і таке. Не потрібно ніяких коробок. Інтернатів не має бути. Просто самої форми не має такої бути. Тобто не треба туди ходити взагалі? Ні, не треба. Я вам скажу, що держава нормально отримує інтернати. Ми зараз, як ті, хто сплачує податки, ми зараз отримуємо дуже монстра просто. Такий пилосмок. Скільки туди не покладеш, воно все буде мало. Але від 15 і вище гривень, тисяч гривень на день на одну дитину. І тій дитині в вигляді їжі і медикаментів, і все чогось там ще, індивідуальної допомоги, достається дуже маленька частка. Ми утримуємо ті будівлі, утримуємо систему. І система, вона працює на те, щоб себе зберігати. Але та, ну, то збереження вигідно, системи вигідно. Люди хочуть працювати, їх можна зрозуміти. Але система працює на те, щоб дитину утримувати там, і дитина є те, ну, що є предметом праці цих людей. Але дитина не може там жити. Не може нормально виростати. Багато, немає її бути просто. Багато є мам, які приходять і кажуть, та ні, мені таки не підходить, іду там жебракувати. Є такі. Каже, що, йти пекти рогалики? Та ну ні. Не всі можуть. Не всі можуть. От зараз ми спробуємо, щоб більше мам працювало. Може годину в день, може дві години, може повільно, щоб вони вбудовувалися і починали працювати. Вони хочуть працювати, більшість з них хоче. Ну, були такі, які казали, ні, це не моє печиво, це не моє, а ким ти хочеш бути? 39 років. Ну, юристкою. Ну, класно. А у тебе є освіта? Ні. Нема. Ні, але звісно. А хотіла, ну, 39 да. років, а, ну, ким ти, дівчинка, хочеш це бути? Як це, як ми вже з тобою про дитинство говорили, я хочу бути льотчицею. Так, хочу бути льотчицею. Знаєш, окуляри. Це у нормальних людей, це скінчується там десь у дитинстві. Льотчицею неможливо бути. Юристом 39 ти не станеш. Коли в тебе немає освіти, ти не можеш писати. Ну. А є такі, що писати не вміють? У нас зараз є дуже класна інтелектуальна така дівчинка, яка ні одного дня не навчалася у школі. То проблема держави. Дитину цю бачили. Дитина росла так, що в неї не було свідоцтва про народження, не було і зараз ще немає паспорту. Дитина дожила до 21 року, народила свою дитину, в якої теж нічого нема. Їх немає як людей. Як громадян. Крім пекарні, що ще? Я чула, що ви ще хотіли швацькі якісь. Так, там, ми зараз шиємо, але нічого ще не продали, ні одної. Зараз ми намагаємося, дівчатки наші намагаються шити такі сумочки, такі модні з такими екоторби? Екоторби, так. Може, рюкзачки якісь. Угу. Пробуєте. Вже, так, так, вже набили руку, щось там нашили. Вже нам вони подарували, у мене вже є така торбинка. От, ну, може, будемо якісь гроші отримувати. У нас не є така мета, ну, у нас не є, ми думаємо, що ми не заробимо багато грошей. Але ми не хочемо, щоб наш бізнес перетворювався в щось, що, ну, кому просто дають. Я хочу, щоб ми заробляли. Знову щоб таки, ми всі говоримо, що це соціально орієнтований бізнес. Соціально орієнтований бізнес, який в якому у перспективі працюють. Хочеться самоокупності, так? Самоокупність у нас вже є. Є. Так, хочеться вже прибутків. Є зарплата у дівчат, самоокупності. Хочеться прибутків, щоб не тільки ну, вони себе утримували, але щоб і організацію трошки утримували. Щоб той прибуток, який зверху, там, як в бізнесі, напрацьовується, щоб він йшов на програми, щоб ми не тільки за гранти. Ото грантоїдство, знаєте, ми нормально їмо гранти. Взагалі-то ми дуже любимо їсти гранти, бо на жаль, коштів на соціалку їх ніде не візьмеш. Тільки з грантів, тільки пожертви. Ну, соціальна сфера, вона не прибуткова. Хто до вас може прийти по допомогу і хто до вас може прийти з пропозицією щось для вас зробити? І з якою? Давай, хто до вас може прийти? Будь-хто. Я вже сказала, що чоловіка з дитиною, навіть з дитиною ми не візьмемо до себе, але будемо йому допомагати, бо наша мета та дитина. Може прийти будь-яка жінка, ми відкриті.
Може звернутися за телефоном, може звернутися на сайт, може просто прийти. А скільки у вас в ваших соціальних будиночках зараз місць? Мало. Мало місць. Ми вже один з одним тут спілкуємося із шелтером, і з всіми організаціями, хто приймає людей. Якщо в них немає місць, вони телефонують нам. Якщо в нас немає, ми телефонуємо їм. І ми намагаємося створити таку систему, щоб ми не відмовляли людям. Але відмовляємо. Бо не всіх можемо взяти. І ми працюємо на те, щоб то був транзит. Щоб жінка стала на ножки і пішла від нас, орендувала житло, або пішла з сім'єю, там щось налагодила стосунки. Але є хтось такі, виходить заміж. Такі, що затримались от довго. І... Ну, у нас є наша Любочка, яку ми дуже довго, вже 9-10 рок, ми її взяли 10 років тому. Вона після інтернату для розумово відсталих людей. Вона дуже класна, вона ромка, але я кажу, Любка, що ти за ромка, що ти ніколи нічого не вкрала, а ти, в тебе тільки крадуть. Ну, вона з нами довго, я розумію, що нам помирати разом. Колись так сталося, що вона у нас затрималась, потім вона пішла заміж, народила дитину, але чоловіка посадили в тюрьму і потім вони жили але разом. Але у дитини є дитинство, завдяки вам. Дитина класна, у дитини є дитинство, в неї є мама. В неї, тут у нас до нас доєдналася, долучилася в Орлівщині, де в нас соціальний будинок, вихователька Валентина Тимофіївна. Вона все життя працювала директоркою дитячого садочку, а зараз на пенсії. І коли ми почали шукати педагога для наших дітей, щоб він навчав їх чомусь там, ну, якісь там аплікації, щось робити там ручками, Валентина Тимофіївна до нас прийшла, і в нас не завжди є чим їй сплачувати зарплатню, чим заплатити за ті уроки, але вона ходить дуже, набагато більше, ніж ми того чекаємо. Вона варить борщі, вона приносить пороги, вона доглядає дітей. Ну, вона така класна. Діточки кажуть, бабушка на неї. На їх бабуся з'явилася. Добре, тобто прийти може будь-хто із жінок з дітьми, особливо, які так потребують допомоги, але розуміти, що, що, так, що будуть щось вимагати у відповідь, так? Так, так. Якщо людина випиває, ми її відправляємо одразу. Хочеш випивати, хочеш вести такий випивай спосіб життя, тільки випивай, не будь ласка. У вас сухий закон там, чи? Так, абсолютно. Угу. Абсолютно. Бувають випадки, бувають. А як розбираємо. Як ти розслабляєшся? Це ж взагалі напруга велика. Я дуже люблю музику, я дуже люблю мандри. Ніяк я не розслабляюся. Навчилася вже. Ну, іноді буває дуже важко. Хотіла ж брехати, що розслабляюся. Ні, ну розслабляюся. Подумаєш, що діти ж подивляться, скажуть, мама. Дніпрі дуже культурне життя, дуже класне. Вистачає? Так. Так. Концерти? Сама співаєш? Співала раніше. Не співається зараз, чи нема коли? Так, прийшлося брати. Ну, чи тобто, я, ти, співа, ти співала професійно? Ну, хотіла, скажімо так. Чоловік в мене професійний музикант. Тобто, крім Льова? У мене музика щодня, і діти всі грають, і зараз і молодший вже грати почав. І в мене це... У чоловіка є гурт? Так, чоловік. Як він називається? Вєтка. Вєтка. Це дніпровський гурт. До речі, звертайте увагу, якщо ви ходите на концерти Вєтки, ви таким чином підтримуєте і так, те, що так робить Вікторія теж, так? Так, чоловік теж працює в Мартін-клубі, всім працює, іноді татом для всіх, іноді водієм, іноді перекладачем. Слухай, ну це просто щастя, коли все збігається, коли... Ну то будувати треба, ну чого воно само збіжиться? Ну ясно, що не само, але ж... Ну то не просто. Було різне. Але ж то класне життя. Ми коли переїхали в Дніпро, я почала гортати світлини, які ми забрали з собою. Я ну, бачила, і там в Гуглі теж зберігалося. Ну, в нас було класне життя. Було, воно і є. Що значить було? Воно і все, зараз все є, але ті роки... Ну, був класний знаєш, період. Знаєш, як було жалко, дуже, коли ми зрозуміли, скільки ми витратили грошей, грантодавців, донорів, наших друзів, скільки свого праці своє клали. І все це пішло прахом в один день. Тому що хтось щось там задумав відділити. А в нас вже інфраструктура дитяча, вона вже літала. Ми вже були на порозі закриття інтернатів в місті. І працювали над цим всім містом. То була команда, і поліція працювала, і служби працювали разом. Тобто тут майже все з нуля. Ну, з нуль цілих. Для нас з нуля. 50. Ну, для України ж не з нуля. Для України ні.
Ну, і ми командою приїхали. Для нас було класно, що ми командою приїхали. Ми могли одразу працювати. Добре, хто може прийти до вас з допомогою? Не з коробками цукерок, або, може, і з ними? До нас приходять дуже з різним і дуже різні люди весь час. У мене активне соціальне життя, через Фейсбук приходять. До речі, я згадувала, звідки я знаю Федота? У мене таке враження, що я тебе знаю завжди і довго, і я не можу згадати, як. Я пам'ятаю, мабуть, щось було якесь запитання, хто в Дніпрі там може прокоментувати там щось, або хто робить це, і один із хештегів був Вікторія Федотова. Для мене це було зовсім нове ім'я. А мені кажуть, як? Та це ж Гео Мартін. І все. Ну, Мартін так Мартін. І потім вже ніяких бар'єрів не було. Ми не відчуваємо себе чимось окремим. І не відчували одразу. Ми монтувалися і працюємо. Бо це ж є наша держава. Ми завжди свідомо працювали на те, щоб Україна була краще. Добре. Хто потрібний вам зараз? Які люди? Ну, не просто, які я хочу технолог допомогти. Спечиво. Технолог з печива, так. Хоча б так. Для консультації. Для консультації, да? Виключно так. Для консультації, для того, щоб ми розуміли, як готувати там певні речі, які ми не знаємо, як готувати. Так, технолог, щоб їх можна було технолог продати. З виробництва печива. Так, просто друзі налаштовані до дітей нормально. Ми дуже любимо, коли дітей беруть на індивідуальні прогулки якісь. А коли беруть маму, ну, є така в нас програма маленька, коли беруть маму і дитину, і кудись там на 2 дні на море їдуть. Щоб то був час людини, який спрямований конкретно на цю сім'ю, на цю дитину. Ну, торік наші діти вперше, деякі з них, побачили море. Вони поїхали до Бердянську на 2 дні. Угу. Тож розповіді скільки. Угу. Ну, тобто, якщо в когось є, може, якась там хатинка, чи будиночок може Бердянську, може запропонувати на пару підходить. Днів. Та підходить. Та підходить просто прогулянка в лісі. Нормально. Угу. Просто свята разом. Треба розуміти, що в наших жінок немає ніякого соціального капіталу. Вони висять. Для них все нове. Для них все нове, і в них немає баби Дусі, яка знає їх з дитинства. Ніхто їх не знає з дитинства. Їх знає з дитинства вихователька в інтернаті. І так, тобто в них немає особистої історії. Немає. Тут. Ну, є своя боляче. Історія, але вона не людська та історія. Це боляче. Угу. Тобто можна в театр зводити, наприклад, маму з дитиною, там, запропонувати на якусь там презентацію. Поговорити просто. А вони готові говорити? Так. Вони розкриваються? Та чому ні? Вони просто люди. Ну, знаєш... А що треба розкривати? Ну, що тут треба розкривати? Морозиво разом поїсти. На річку подивитись. Таке, щоб... В тобі є внутрішня дитина? Ну, так. Що вона любить? Що вона любить? Окрім музики. Читати любить, але ж не дуже те вдається. Будь ласочка, у кого є час, прийдіть до Мартін-клубу, спитайте у Вікторії, чим її розвантажити, дайте їй час почитати. Домовились? Тільки так, давай так, щоб якщо так станеться, щоб ти, щоб ти використала цей час, бо я тебе знаю, ти підеш там щось робити інше. Та ні, я вже не така завзята. Я вже розумію, що якщо не відпочинеш, то ти звалишся завтра. А, так нам такого не треба. Ти нам потрібен. Тобі подобається твоє ім'я? Раніше не подобалося, а зараз вже що, звикла. Кажуть, Вікторія Перемога, часто кажуть, ні? Ну, кажуть так. Віка, Віта. Переможемо? Ми? Що називати перемогою? Ми вже перемогли. Ми вже перемогли. Ми народили дітей в вільній державі. Це вже є перемога. Ну, ми повиздихаємо, вибачте, що таке слово кажу. А діти, вони будуть жити, і вони зовсім інші вже. Вони частка світу, ми ще ні. І не будемо. Дякую вони... тобі дуже. Так, дякую, цілую, обіймаю. Дуже важливі речі сьогодні були сказані. Слухайте, переосмислюйте. А якщо ви можете чомусь допомогти і готові, і хочете, будь ласка, ви почули, куди йти і що робити. Це був проект «Пані та панове» і пані Вікторія Федотова. Дуже дякую.